Всім хай, і сьогодні, сьогодні зі мною Міша, там ще, коротше, Віка зараз прийде. Ми, коротше, були всі разом склались, Міша там приніс 10 гривень, я приніс 20, Віка 20. Ми накупили багато всього, і, у мене ще були гроші, то Віки ще було більше, то ми всі принесли вже. І купили дофіга всього, я вам потім це все покажу. Багатство. Ну що ж, погнали. Коротше, це все тут. Це, коротше, тут дві пепсі однолітрові і одна кокола однолітрова. Два ментоса, одне мамбо, такі, коротше, конфети, чипси з крабом, і там дві пачки Оро, і ще щось там, якась фігня. Міша ще скачає Shot Rain з Sherit. А поки він качає, я не знаю, я просто стою в довіку. Коли вона тут прийде, як ви бачите, ну, коротше, ви не бачите, її ще нема. Коротше, Міша вже скачалась Грені. І, кстати, хто хоче, якщо що, це другий відео, або перше буде, не знаю точно. Ну, коротше, хто хоче, Віка вже йде. Коротше, як ви бачите, вже Віка прийшла. І давайте. Так, коротше, зараз Віка прийшла, і зараз ми будемо робити. Це все, ділаємо крафт. Танцепанс, наро, музика така. Так, зараз ми... Я все роблю тому, тому що ця фігня не має поцарапатись. Я беру і зверху цього кладу, щоб воно не падло, і все. Що, допомагайте мені це розставляти? Віша, тримай камеру. Ти знімай, встань, отут, і знімай нас, що ми робимо. Коротше, зараз ми вже розділили кола кому дві пепсі. Мені я змішу дві пепсі, а Віці кола, тому що Віка тут одна дівка, а ми двоє хлопців, так що треба дівчатам краще давати. Якщо вам чути, то кажуть, там на вулиці сильно гримить. Я можу в момент стрики сюди і випила так. Міша, ні. Угу. І потім живіт буде боліти. Міха, ти що сьогодні їла? А ми ж таку мені штуку програми, ти бачиш не можеш. Каху, каху. Найди мені програму. У мене з Месі попалось. Як ви бачите, Месі. Там я скакала. А це хто викликав? А я це теж знімав? О, друзі, я якусь програму слышав до подряду. Що за програма? Що таке? Не знаю. А ну покажи два хвостка. Якась гра може. Блін, так гримить. Оце я якраз шукав на речі. Я це так довго шукав, я це півмісяця. Що шукав, кажи? Оцю гру. Тут не то, щоб єсть там, де та, тут халк єсть. Зараз зроблю Грені спеціально.
Я спеціально її того і сказав. Месі. Мій любимий футболіст Барселони. Сам граю вистачить і все. Так. Встановити. Ну от така хороша награда. Ну не на такій парі. Якщо що, ми не кожен день робимо пікніки. Ага. Просто десь раз можемо зробити. Я пробачу, що я не зима, що ми їхали в магазин, тому що в мене було мало зарядки, я вийшов вдома телефон. І ти... Машина за нами слідила. І за нами ще машина слідила, як почасно. Кашорна машина з нами їхала ззаді, із Мерседес. Я там став, бо дивився, чи ми їдемо. Побачив, що ми їдемо. Я обернувся, подивився, він щось за нами їхав, їхав. До того магазину, потім ми зайшли в магазин, і він вже поїхав від нас геть. Типу, тому що... Машина їхала, їхала. І розвернулась потім, коли побачила, що ми зайшли в магазин. Правда, Міш? Угу. Нам вдома було 31. Я цей чупа-чупс називаю. Продовжу русская. Русская. Просто там русская. Русская картошка. Картошка. Я не знаю. Я на секунду виключу камеру. Сейчас буду. Так, ну же ліпше твой візьму. Ну давай, але я закрию твой компьютер, бо я свій заберу без сікор. А, один компьютер. Так, чекай. Міша, знімай цей, щоб ще буде. Там Віка давай досить. Віка давай. Так, чекай, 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 там потримай камеру, бо я тут вон заберу, бо як на мій телефон полезе. Ні, я закрию, я хочу замінити. Ми тут вставай. Чекай, я хочу. Ти Я хочу в Інстаграм зразу. Міш, чекай! Міш, ходи сюди! Але... Ні, вже все-таки не буде. Може, давай ще вмою. Чи в твою кров. Може, вам сподобалося, що сподобалося, то ставте лайки. І підписуйтесь на канал. Я пішов із Тементос. Чекайте. Ви бачите, ззаді в мене чорний екран. А це не так. Тепер там, коротше, коли біло опану, здається, що чорний. Що ззаді вкнуту. Ставте лайкоси і підписуйтесь. Буде прикольно далі на нашому каналі. Кстати, нажимайте колокольчик, щоб ви знали, коли виходять наші нові відео. І пробачте, що тут зараз пише Кайнмастер, тому що ми його прямо демонтуємо. Якщо що, телефон мій ховить 8 лайк. Перш потім все розуміється через... Мяу-мяу. Якщо ви хочете, коротше, мій квай, ссылка на ім'я мого квая в описанні, і ссылка може і теж бути. Я тобі сказала, що можна смайл ходити.
смысле? Не хочешь. А скажи мне, за программу лол. Короче, ссылка на всю программу тоже будет в описании. Ну что ж. Короче, сейчас мы уже поели. Да, я Миша. Здорово. Короче, может, мы еще по этим пигам покатаемся на пельниках? Это вряд ли. Да. Что? Может, гитарка не звонит? Что-то с Мишей, короче, телефон сейчас звонит, что это может? Музыку? Музыка может, что это? Выключи музыку. Какая херня мне убрала. Напишите мне, пожалуйста, в комментах, як мені ліпше йде з очками? Чи без? Чекайте, з очками чи без? Що тут, Віка? Ну, як ліпше? Віка, твоє мнення, як мені ліпше, з очками чи з без? А ти не на кі? В очках. Я так і знав. Міша, тобі? Очка. Всем очка. Ну, а свое мнение вы напишите в комментариях под этим видео. Миша, а ну як ты это делаешь? А то не так. А ну я. А ну як Вика? Нет, треба спать. Ты такой чуть пальцами и такой. А, понял. Типа. А, я понял. Миша, Миша! Миша, поводи на мой канал! Йо-йо-йо! А ну давай я. О, Вика добра. А вот он не треба так швидко. Ну як Діма Солярчин, прям. Його дуже великий фанат, Діма Солярчин. Хто його теж? Так, короче, напишіть, як зробити мені цю шапку для каналу. Я не можу ніяк зробити нам шапку для каналу. Я її вже зробила, там шаблон є, це все. Віка, ти куди? Чого? Так, щось таке пішло тут. Йо, Міша, прилач, сорян, братан. А що ти такий зверху мокрий? Міша, короче, зверху дуже сильно мокрий. А, ну, звісно, у нас тільки що був дощ. Дощ, а не дощ. Кстати, хто хоче ще більше відео, всяких інтересних, то ставте лайкоси і підписоси. Друзі, чекайте, я... І пишіть коменти, кожен комент, який буде, то чекайте. Буде відео. Чекай, Іване, я хочу їм показати фокус. Ви ще якийсь фокус хоче вам показати? Він сплатений, а тепер... Ну, коротше, це мішать був комусь, коротше, якщо його питати не, бо він робиться жовтий, або якщо знов кинути, то розовий, коротше. У мене була така ігрушка, мені ще теж така була. Кстати, ого-го-го-го-го. У мене прям, ну, бабушки. Ого, без очками все-таки краще. Короче, блін, може в неділю буду знімати ще краще влог, а вийде він в понеділок. Блін, я не знаю, я походу буду їхати в місто, вже не буду тут. Ну, може буду, але приїду потім. Ну, я не знаю, я попрошу маму. Моя мама не приїде. А, не приїде. То, коротше, я попрошу маму, щоб я ще лишився в селі. Міша, ти за що, щоб я лишився в селі чи їхав в місто? Лишився в селі. Думаю, Віка так само. І ви напишіть теж в коментах, але швидко. Давайте, не знаю, в мене, звісно, ще підписників нема, але це, звісно, перше відео. Ви маєте. Коротше. Якщо що, якщо ви можете, є питання, де ми це все купили, типа, які у нас гроші. Ми складались, я там склався, я взяв 40 гривень, Міша взяв 10, а Віка взяла 20, ні, 30 десь, так, ну до 30, коротше. Ну, і ми нормально склались, пішли, поїхали в магазин, купили все. І нормально поїли, і все. Я не знаю, як нам стало, нам рівно стало, прям рівно. Короче, якщо ви хочете ответи на вопроси, то пишіть в коментах під цим відео. Пишіть все, ставте лайкоси.
Тому що я ще починаю, що відеоблогер, у мене ще підписників так і багато нема. Да. Можливо, десь я іще сам запишу відео, може ще десь Віка сама запише відео, може ще десь Міша запише один відео. Ну, Міша вряд ли, тому що Міша не дуже відеоблогер такий. Я просто, ми його додали до мене, тому що... Чекай. Ні, не здалося. Міша якусь ігру хоче знімати, але він трохи білає. Якщо ви... О, кстати, якщо ви хочете грейні, може навіть з вебкою. Лайк. І підписка. Коротше, така червона кнопочка. Підписатися. Пише, або підписатися. Я, може, якщо ви з Росії. Ну то, пока. Або не пока, а може ще десь я знімлю. Ну, коротше, я буду казати за час.